Донецький Шахтар за класичною схемою шукає молодих талантів в Бразилії. Рух здійснює топовий трансфер, підписуючи чвертьфіналіста Євро-2016, а Месут Озіл переїжджає до Туреччини. Про це та інше ми поговоримо в нашій щотижневій рубриці «Трансферний техогляд». Перед початком цього відео хочу нагадати про цікаві пропозиції від наших друзів компанії «Парімач». 3000 гривень на перший депозит вже чекають на вас у закріпленому коментарі під цим відео. А також хочу нагадати про розіграш двох новеньких Sony PlayStation 5 Digital Edition. Всі деталі в описі під цим відео. А мене звати Вадим Адаменко, і ми починаємо. Розпочнемо з оновлень вартостей гравців чемпіонату України на Трансфермаркт. Авторитетний ресурс планово переглянув ціни на всіх футболістів, і Віктор Сиганков віднині найдорожчий гравець УПЛ. 24 мільйони євро ринкова вартість вінгера Динамо, і це рекордний показник в кар'єрі Сиганкова. В топ-10 лише двоє гравців киян і 8 гірників. Відфільтрувавши футболістів за українським паспортом, на першому місці також Сиганков. Прихід Мірчі Луческу до Динамо, як ми бачимо, позитивно вплинув на прогрес лідера киян. Перейдемо до трансферних чуток та повноцінних переходів. Минулого тижня з'явилася дика інформація, мовляв, Алекс Тейшейра може перейти до київського Динамо. Ви скажете, що після приходу Мірчі Луческу до киян нічому вже не потрібно дивуватися. Так, але тут зовсім інша ситуація. По-перше, джерело цієї інформації незрозуміло хто. Італійський журналіст з 2000 підписників в Твіттері. А саму інформацію він подав через відповідь в коментарях. Писав би про це умовний Ніколо Скіра, тоді б можна було про щось говорити. Зараз Тейшейру пов'язують з саудівським Аль-Хілялем, де тренує Луческу-молодший. Можливо, журналіст просто переплутав, до якого з Луческу збирається бразилець. Ну і давайте не забувати те, як Тейшейра в свій час начхав на свою кар'єру, переїжджаючи до Китаю за грошима в 2016 році. І скоріше за все зробить це і зараз, переїхавши до грошовитих саудитів або в якийсь інший клуб. Чесно кажучи, дуже сумніваюся, що керівництво Динамо зможе запропонувати футболісту зарплатню не гіршу, ніж на його попередньому місці роботи. А це 12 мільйонів євро на рік. А ось у що можна повірити, так це в слова Франа Соля, який роззабивався в рідній Іспанії та хоче залишитися в Тенерифе. Форварду комфортно на своїй батьківщині, там він відчуває себе як в своїй тарілці, хоча й грає на нижчому рівні. В інтерв'ю іспанським ЗМІ футболіст натякнув, що буде щасливий, якщо по завершенню орендної угоди в кінці сезону Тенерифе викупить його контракт у Динамо. І це, напевно, найреальніший варіант. Чи потрібен Фран Соль Динамо? Пишіть свої думки в коментарях. А от Шахтар нібито може повернутися Бернард. Евертону він вже стає непотрібним, так як Карло Анчелотті хоче підписати Феліпе Андерсона з Вестгема. І Бернарду по завершенню сезону потрібно буде шукати нову команду. Американське видання FanSided передбачає можливе повернення бразильця в Шахтар. А в цей час Ніколо Скіра пише, що Бернардом цікавиться Рома. До того ж, між Евертоном та Ромою існує ще один трансферний інтерес – Робін Ольсен, який на правах оренди виступає на Гудісон Парк. І в цей варіант віриться більше, враховуючи, що Евертон має більше зиску вести перемовини саме з римським клубом. Та й передумов до повернення Бернарда в Шахтар не так багато, і сенсу також, враховуючи підростаюче покоління інших бразильців в українському клубі. Цікаві новини щодо латиноамериканської селекції Шахтаря. Гірники тримають на радарі двох перспективних футболістів. Перший – 19-річний хавбек Васко да Гами Жуніньо, який потенційно може стати заміною Віктору Коваленку. Окрім Шахтаря, за футболістом вже спостерігають клуби з Португалії, Іспанії та Близького Сходу. Інший кандидат на трансфер – нападник Флуміненса, 17-річний Кайки да Сілва Чагас. На батьківщині його вже називають новим Неймаром, щоправда лівоногим. Що цікаво, на професійному рівні футболіст не зіграв жодного матчу, втім, дивлячись, наприклад, Тете, сумнівів щодо його ігрових якостей та перспектив не має виникати. До речі, щодо Тете, вдала гра бразильця в Лізі Чемпіонів не залишила байдужим мадридський Реал, якому Тете забивав один з голів в першому матчі. Для вершкових Тете – одна з альтернатив, адже головним завданням Флорентіно Переса є форвард Борусії Ерлін Холанд. Втім, навіть такий інтерес значно підвищить вартість Тете в очах інших потенційних покупців, і 70 мільйонів євро, які начебто Шахтар хоче за бразильця, вже не будуть здаватися чимось нереальним. Інший молодий талант Шахтаря Манор Соломон
Ліон продовжує бути в списках інтересів клубів з топ-чемпіонатів. Кальчо Меркато звітує, що ізраїльтянин все ще цікавий лондонському Арсеналу та італійській Ромі. Отож, влітку цього року гірникам потрібно чекати на нові пропозиції. Топовий трансфер в українській прем'єр-лізі – колишній гравець Фулхема, чвертьфіналіст Євро-2016 та футболіст, який вибивав збірну Англії з того турніру, Рагнар Сігурдсон підписав повноцінний контракт з львівським рухом. Центральний захисник переїхав у Львів з Копенгагена. У цьому сезоні через травми він зіграв лише в 4 офіційних матчах за данський колектив. І тут варто відзначити роботу селекційної служби руха, адже перша новина щодо можливого переїзду Сігурдсона в Україну з'явилася за декілька годин до офіційного оголошення трансферу. Все пройшло без гучних сенсаційних висловлювань, як це було з Миколою Кухаревичем, який, до речі, досі так і не перейшов в Андерлехт. Одним з головних факторів переходу Сігурдсона в рух став головний тренер Іван Федик, з яким ісландець працював в російських Краснодарі та Ростові. Прихід в рух футболіста з таким ігровим портфоліо – це, безумовно, дуже круто. Але йому вже 34 роки, і про його вік постійно нагадують травми. Але, безумовно, хочеться побажати успіхів як самому футболісту, так і клубу в їх новій історії. Безумовно, таке підсилення піде на користь як чемпіонату України, так і львівському руху. Як це часто буває, підписання футболістом попереднього контракту з новим клубом за півроку до завершення зі своїм поточним тягне за собою певні наслідки. За інформацією наших колег з Тато Таке, Західі Шахаб віднині тренується з дублем Олімпіка та не полетів на підготовчі збори з першою командою. Офіційне пояснення Олімпіка щодо цього рішення – відсутність мотивації Шахаба на тренуваннях. Зрозуміти керівництво донецького клубу можна, адже не дуже приємно втрачати головний актив клубу безкоштовно. Враховуючи те, що влітку минулого року Олімпік пропонував Шахабу новий контракт на більш вигідних умовах задля подальшого продажу футболіста. Втім, тоді іранець відхилив пропозицію. Отож, через півроку Луганська Зоря може отримати футболіста, який декілька місяців може сидіти без ігрової практики. Що ви думаєте з цього приводу? Хто правий, Шахаб чи керівництво Олімпіка? Свої думки пишіть в коментарях. Дніпро-1 найближчим часом має поповнитися 21-річним бразильцем Білом. Футболіст грає на позиції правого вінгера, але при нагоді може закрити і лівий фланг. В Україну футболіст переїде на правах оренди з Фламенго до кінця 2021 року. Про це повідомляють бразильські ЗМІ. Своєю чергою, за інформацією неофіційного сайту Дніпра, в угоді між клубами прописана фіксована ціна за потенційний викуп контракту футболіста Дніпром-1. Доповнити цю новину хотілося б коментарем з того таки неофіційного сайту Дніпра, який повністю описує ставлення до цього трансферу. Також Дніпро-1 підписав конкурента для Богдана Сарнавського – Заурі Махарадзе. Можливо, на сьогодні ця новина вже не така актуальна, але оминути я її не міг. Хотілося б відзначити правильність рішення тренерського штабу Ігоря Євічевича. Адже після переходу Сарнавського в Дніпро-1 кіпер за першу частину сезону нагадував лише бліду копію самого себе в ФК Львові. Тому якісна конкуренція на воротарській позиції Дніпро-1 точно не завадить. Отож, пишіть в коментарях, хто з цих двох воротарів буде основним на другу частину сезону. Роман Яремчук, схоже, все ж залишиться в Генті до кінця сезону. Нещодавно Буйволи відхилили 10-мільйонну пропозицію лісабонського Спортинга щодо трансферу українця. Про це пишуть бельгійські ЗМІ. В Генті навіть озвучили суму, за яку будуть готові одразу відпустити гравця – 20 мільйонів євро. Та, схоже, і сам Яремчук вже не форсує події та хоче дограти цей сезон в бельгійському чемпіонаті, щоб у кращій формі підійти до Євро-2020. Отож, бажаємо сил та натхнення форварду навесні. Вихованець одеського чорноморця Борис Тащі залишив німецький Сан-Паулі, за який виступав з 2019 року. Ключовою фігурою цієї команди футболіст стати так і не зумів. 27-річний форвард розірвав контракт з клубом за обопільною згодою сторін, і за інформацією німецького таблоїду Bild, найближчим часом гравець підпише контракт з південно-корейським клубом Pohang Steelers. Месут Озіл переїжджає до своєї історичної батьківщини. Найближчим часом футболіст стане гравцем
Фенербахче. А можливо, на момент виходу цього відео про це вже буде оголошено офіційно. Муки талановитого футболіста в лондонському Арсеналі добігли кінця. Контракт з канонірами, який діє до літа 2021 року, буде розірвано за обопільною згодою сторін. Про це повідомив журналіст The Athletic Девід Орнштейн. Чуток про майбутній клуб Озіла майже не залишилося після того, як сам футболіст в Instagram виклав серію фотографій, які прямим чином натякають на подальшу кар'єру Месута в столиці Туреччини. А Лука Йович повернувся в Айнтрахт. Мадридський Реал не став утримувати сербського форварда довго на лаві запасних та до кінця сезону віддав футболіста в оренду в клуб, з якого він був придбаний за 63 мільйони євро влітку 2019 року. Виграти конкуренцію у Каріма Бензема йому поки не вдається, а після повернення в Айнтрахт, вийшовши на заміну в матчі проти Шальки, Йович одразу оформив дубль за півгодини та приніс 3 очки своєму новому старому клубу. Отож, можливо, Бундесліга і є тим місцем, де Йович може стабільно демонструвати свій рівень. Друзі, на цьому все. Обов'язково залишайте коментарі під відео, діліться своїми думками, критикою та побажаннями. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Підписуйтеся на наш канал і не забувайте про наших друзів Parimatch. Бонус 3000 гривень вони вже підготували на перший депозит у закріпленому коментарі під цим відео. Також нагадаю про розіграш двох новеньких Sony PlayStation 5 Digital Edition. Підписуйтесь на Football Hub та Pro Football Digital та чекайте анонсів. А з вами був Вадим Адаменко. Усміхайтеся частіше та насолоджуйтесь футболом. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Football Hub. Просто напиши в пошуку «Football Hub» та переходь на сайт footballhub.com.ua.